Учора завершився весняний призов. Скільки юнаків відправили до армії з Тернопільщини та де вони служитимуть, будемо говорити далі. У нашій студії обласний військовий комісар Ігор Гусєв. Вітаю вас. Добрий день. Тож, насамперед запитаю, скільки юнаків пішли до армії під час призову, який ось уже завершився вчора? Під час весняного призову, який вчора завершився, ми призвали 444 юнака з Тернопільської області, які пішли проходити службу в Збройні сили «Основна маса», в Національну гвардію, прикордонники і Державна служба спеціальних сполучень. А чи повністю виконали завдання, ті, які були поставлені на цей призов? Так, область 100% подала людей і виконала план на 100%. Призов тривав 3 місяці, так? Так. Розкажіть, яким був цей період? Чи траплялися випадки ухиляння від служби? Загалом, як працював військкомат, які були випадки? Ну, згідно законодавства, після виходу указу президента України на проведення призовів у 2021 році, територіальний центр комплектування почали роботу, тобто, згідно керівних документів, починається на місяць раніше призову, тобто йде підготовчий певний період, протягом місяця проводиться відбір медичної комісії, і, відповідно, вже з початком у нас відправка, якщо пам'ять не зміняє, 5 квітня перша була, ми відправляти почали призовників уже до місця проходження служби. Проблематика завжди останні часи – це одна, чи масове ухилення юнаків призовного віку від проходження медичної комісії, від надання документів. Тобто тенденція кожний рік погіршується. Даже маючи законні відсрочки, підстави для непроходження служби, молодь просто-напросто ігнорує вимоги чинного законодавства. Тому, як на мене, дуже правильний крок в цьому випадку зробила Верховна Рада. Вони ужесточили зараз вимоги, збільшили в 10 разів відповідальність адміністративну за порушення вимог чинного законодавства і дозволило Національній поліції вже займатися безпосередньо розшуком з звернення територіальних центрів комплектування. Після надання певних документів вони вже мають право займатися цими всіми питаннями. То ви кажете, що факти ухилення від служби на Тернопільщині є масовими, так? Вони масовими не тільки на Тернопільщині є, вони масовими є по всій Україні. Якщо брати в відсотковому відношенні, то приблизно десь військові комісаріати з'явилися, ну, в різних, просто по-різному, територіальних центрах, від 10 до 12% той молоді, яка повинна була прийти, або надати відповідні документи. Тому що, якщо ви маєте підставу на відсрочку, то до 1 жовтня кожного року юнак надає всі документи, і призовна комісія надає йому право на відсрочку на той період, на який він надає ці документи. А як працювали з призовниками, зокрема, як їх відшуковували, цю необхідну кількість, яку потрібно було відправити? Ну, процедура яка? Спочатку ми проводимо повіщення. Тобто вся кількість за кожний територіальний центр юнаків, які досягли від 18 на 27 років, не маючи права на відсрочку, їм всім були роздані по місцю їхньому проживанню. Ті дані, які мають територіальний центр, були роздані повістки. Після цього, якщо юнак прибув, то він пройшов комісію, по ньому виносять рішення. Якщо він не прибув, після 10 діб після початку призову, згідно вимог чинного законодавства, тобто, грубо кажучи, з 10 квітня, після 10 квітня почались розшукові заходи. Було моє звернення, тому що ситуація була така дуже, могло привести до зриву поставок, звернення до керівництва. До зриву завдань цих призовів, так? Так, так.
тому що план нам визначений був на початок призову, і відповідно по тим доповідям, що давали військові комісари, відсоток був дуже низький виконання, тому змушений був звернутися до керівництва поліції, і вони відреагували адекватно, вони в цьому плані нам надали велику допомогу. Також до органів місцевої влади, те ж саме вони посприяли зі свого боку і таким чином розшуковували, доставляли, проводили комісію, адміністративно наказували, і випадки різні. Так що таким чином робота проводилась. І розкажіть, будь ласка, більше, де служитимуть призовники, зокрема, із нашого регіону, які спеціалізації здобуватимуть? На даний час у нас приблизно був, якщо мені пам'ять не зміняє, 279 чоловік ми поставили до лав Збройних сил, а інші, от по цим військовим частинам, що я сказав, основна маса зараз йшла із інших військових формувань, це Національна гвардія, які, в принципі, проходять службу в великих місцях, як правило, в обласних центрах, теж в Тернопільщині є батальйон Національної гвардії, от. А інші всі по військовим частинам по всій Україні, в принципі, географія, за винятком, тобто зону проведення ООС, строковики не попадають, тільки контрактники. Тому в цьому плані ми батькам постійно проводимо з ними роботу, розказуємо, висвітлюємо цю інформацію в засобах масової інформації, щоб люди знали, що строковики виконувати бойові задачі права не мають. Вони знаходяться в місцях постійної дислокації. А як відбувається оцей розподіл? Чи враховується бажання призовника, чи це залежно від потреб? У кожного призовника, коли він став на облік в 17-річному віці під час приписки, заводиться особова справа. І обов'язково враховується його професійні навики, і морально-ділові, і фізичні. Тому що є певні військові частини, наприклад, от, президентський полк, де є певний дрес-код, туди підбирають хлопців з певним зростом, з статурою, тому що це вимоги, це лице нашої держави, обличчя. От. Те ж саме, відбір серйозний дуже проводиться в Національну гвардію. Вони, як завжди, приїжджають зі своїми лікарями, зі своїми психологами, вони проводять додатковий відбір. І іноді у нас з ними виникають навіть спірні питання, але, як правило, ми знаходимо спільну мову. А справа призовника, який вистрибнув з 4-го поверху військомату, як можете прокоментувати, чи є вже результати розслідування? На даний час розслідування проводиться, тобто відкрита під час того випадку ганебного, відкрите кримінальне провадження. Але по попереднім матеріалам, там якоїсь провини особового складу, який ніс на той момент чергування, і з боку територіального центру комплектування немає. Чому так людина скоїла такий поступок? Ну, як на мене, я логічного пояснення знайти не можу. Тим паче, що 5-й поверх, саме розумієте, у людини було на руках, йому вже пішли на зустріч, то, щоб дали йому письмову згоду на прийняття його по контракту. Йому потрібно було почекати один день. І тільки можна пояснити цю ситуацію на даний момент, що він на контракт не збирався. Йому просто хотілося таким чином відтермінувати свій призов. Таке пояснення можу дати. А чи вживаєте ви якихось заходів, щоб запобігти таким випадкам в майбутньому? І на вашу думку, які це повинні бути заходи? У нас в чому проблема була? Це такий випадок у нас вже до цього був на Тернопільщині. І коли міняли, так скажемо, обладнували призовну дільницю, хотіли зробити як краще. Тобто міняли вікна і ставили вікна вже сучасні, щоб могли б люди, було провітрювання нормальне, і світло, і таке інше. На даний час будемо робити таким чином, що якісь робити запобіжники цим, щоб вже не могли таким чином хлопці постраждати і нанести собі, в першу чергу, здоров'ю своєму ущерб. І нагадайте ще, будь ласка, скільки часу триває служба в армії? Значить, на даний час законодавством визначені такі терміни. 18 місяців – це люди, які мають середню і освіту бакалавр. Якщо має
спеціаліста і магістра 12 місяців, і в ВМС, в військово-морських силах, 24 місяці. А який є в середньому вік призовників, цих, які пішли служити? Основна маса, в принципі, з 18 до 20. Але є випадки, що згідно законодавства, що, ну, на даний час я не готовий таку статистику вам навести, але по позаминулому призову були хлопці, яким от уже під час призову, тобто його призвали, а буквально протягом там 2 тижнів виповнилось 27. Такі випадки теж трапляються. Ну, це не порушення законодавства. На момент призову йому 27 років ще не було. А яке є наразі забезпечення, соціальні гарантії? Соціальний пакет для строковика, він чітко прописаний в законодавстві. Ну, основні які моменти? За ними зберігаються, якщо він працюючий, місце роботи, середня заробітня платня. Батьки, якщо він мешкає десь в багатоквартирному будинку, на цей період його чи служби не платять комунальні послуги. Також він знаходиться на повному державному забезпеченні. Ну, це основні такі. Опять же, якщо він навіть попадає під час учоби, йому можуть надати академічну відпустку. Тобто, вони і захищені в правовому плані. А якщо юнак хоче продовжувати військову справу, які кроки йому потрібно робити? Дуже простий. Він звертається до керівництва з рапортом і після певного періоду служби, законом положення по проходженню військової служби, визначений термін, через 11 місяців після проходження строкової служби, він може заключити короткостроковий контракт спочатку на 6 місяців, а потім продовжити його на більший термін. І навіть під час цього короткострокового контракту його все одно в зону ООС не відправляють, але він уже проходить службу як контрактник. Я вам дякую, що приєдналися до нашого ефіру. Нагадаю, це був обласний військовий комісар Ігор Гусєв.